Саме так гучними оваціями переможця третьої фабрики зірок Стаса Шурінса зустрічали його черкаські фани. Попри потужну глядацьку підтримку, юнак і досі не може повірити у своє щастя та у свою перемогу. Я до кінця не вірив, що взагалі таке можливо. Думав, що виграють либо близнеці, либо Коля. Да, дійсно. Я думаю, ви нас ще увидите на телеекранах. Да. А, запутав? А тут от як воно буває. Любить іноземців теж, як би. Ім'я пестунчика долі, юнака, який посів перше місце у фабричному проєкті, новорічної ночі оголосила генеральний директор нового каналу Ірина Лисенко. Тоді ж музичний продюсер шоу Костянтин Меладзе підписав зі Стасом ексклюзивний контракт. Стас просто невероятний композитор і виконує він. Я дивлюся, що дівчинки просто з ума сходять. Одна з них, за словами фабрикантів, стала першою українкою, котра налагоджує стосунки з Латвією не на словах, а на ділі. Еріка! Стас Шурін своїх романтичних стосунків із колегою-фабриканткою Ерікою не приховує. І у житті, і на сцені вони тепер разом. Я летал в Ригу и, ну, не знаю, к сожалению или к счастью, ну, к счастью, мы с моей бывшей девушкой остались друзьями. Все-таки фабрика меня поменяла. И на проекте нашлась девушка, которая менялась вместе со мной. И поддерживала меня в трудную минуту, и всегда была рядом. И вот как-то вот так вот. Та-дам! Дівчина продовжує допомагати Стасу і по завершенню проекту. Нині Еріка навчає латвійця української. Взагалі не може бути, як говориться, да? О, взагалі, молодець. Хоча й молодець, однак не зазнається. Говорить, що перемога для нього – це не фініш, а лише початок. Нині Стас понад усе мріє виправдати довіру фанів і довести українцям, що вони у ньому не помилилися. Ірина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.